Які особливості рівня математика 3 клас? Розроблений за вітчизняними та міжнародними освітніми стандартами для 3 року навчання. Орієнтований на школярів 8-9 років. Курс містить також додаткові завдання для поглибленого вивчення предмета. Розглянемо цікавинки рівня. Третьокласники вже вправно рахують тисячами, тому початкові розділи знайомлять учнів з поняттям розряду числа і його застосуванням у математичних діях. У курсі широко і докладно представлені множення, ділення та різноманітні прийоми для швидкого відтворення цих дій. Окрема увага приділяється рівнянням, які у попередніх рівнях пропонувалися учням у найлегшому початковому вигляді. Розділ «Властивості» наочно знайомить учнів із законами та властивостями арифметичних дій, множення та ділення. Розділ «Змішані операції» пропонує поєднання різних арифметичних дій в межах одного виразу. Наступні розділи дають учням уяву про операції округлення, поняття простих і десяткових дробів. Незмінними залишаються вже звичні нашим користувачам розділи з вивчення графіків, вимірювань і одиниць виміру, грошей, часу. Стануть у нагоді учням завдання на послідовності, логічні та ймовірнісні задачі у прикінцевих розділах. Окремої уваги заслуговує розділ «Геометрія», який містить чимало уроків для поглибленого вивчення. За вимогами шкільної програми, третьокласники мають вправно читати, отже у рівні вже не озвучується зміст завдань. Але незмінними залишилися головні провідники країною Learning.ua – знайомі приязні персонажі. А інтерактивна ігрова форма уроків, як завжди, дає малечі відчуття гри у навчання. Весела наука має прекрасні результати. Відкрийте для себе третій клас математики і переконайтеся самі.